Подойдет. Where are they going to put this? Have you spoken to Міністерство екоенергії підтримує взагалі ту позицію, що дикі тварини повинні жити в дикій природі. І отримання їх в умовах неволі ну, не є там, таким, що покращує нас світ точно. Я хочу сказати, що дуже дякую і міжнародній організації Лоренс Ентоні, і посольству Південної Африки в Україні. І хочу ще висловити велику подяку своїй колезі Ірині Ставчук, яка заступнику міністра, яка з першого дня займалася цією проблемою. Та, що там є один лев і чотири львівці, які одна з них є сестра цього льва, да, рідна сестра. От, вони прожили, ну їм по півтора року, да, ну, всі погодяться з тим, що леви мають жити в дикій природі, наскільки це можливо. Вони будуть переселені спочатку в карантинне містечко, де зроблять їм аналіз крові, там, яких, ну, їх перевірять на хвороби можливі, які там можуть бути, а потім вони будуть випущені 25 гектарів в територію, де вони будуть почуватися майже в дикій природі. Цей прапор залишиться в резиденції посла. Він взяли його спеціально для цієї події, де вони будуть жити. Вони вже думають бренд такий, придумати бренд, що там буде напис «Народжені в Україні». Давайте, зараз ми зробимо досмотр. Нічого.